Продовжую записувати творчі розмови в проєкті «По дорозі» на 12-му каналі. Вітаю усіх вас! Сьогодні до мене приєднається дуже творча особистість, актор, окрім того, журналіст. І я впевнений, що багато хто із вас його бачив, відвідуючи нічні театралізовані екскурсії старим містом Луцьк. Дмитро Безвербний вже за секунду приєднається до мене в автівку, і будемо курсувати Луцьком, аби поспілкуватися про нього, про його плани і, звісно, кар'єру. Ти останнім часом багато часу, вибач за тавтологію, проводиш не в Луцьку. Десь їздиш, то в Чернівці я бачив, то ще десь в інші міста. Якісь, може, маєш плани? А це листопад якийсь такий вийшов непередбачувано поїздний там в мандрах. Бо по роботі був в Миколаєві. Потім я тут ще за короткий час знаю, що є потреба поїхати до Грузії. Ну, а якби я не проти теж з театром каталися. З виставою «Монодії» в Батумі, на фестиваль, де нас колеги запросили. Потім ще поїздка в Карпати, тому тут якось видалося все накуплено, несподівано. Я, чесно кажучи, приїхав у початку грудня до Луцька і думав, все, нарешті вдома, щось я вже трохи притомився і поїздив. То це були не Чернівці, були Карпати. Бач, трохи Карпати, так, ну, так. Але близько. Зрозуміло. А от якщо говорити про позиціонування тебе зараз, ми з тобою обоє журналісти, але окрім того, ти ще й практикуючий актор. Ну, це більше журналіст, ніж я швидше десь там, років 3 тому ще був активніший журналіст, була активна робота у громадському Волині, ще після Революції Гідності. Тоді можна було сказати, що я дуже активно займався журналістикою, і як редактор, і як журналіст. Зараз в рази менше, але, ймовірно, планую до цього активніше повертатися, бо фактично зараз моя журналістика – це робота у Волинському інституті права, де я менеджер з комунікації, але мені, ну, направду, не дуже це формулювання подобається, все ж таки більш для людей зрозуміло прес-секретар. Ми пишемо про громади, про заходи, які там організовуємо, і це не тільки там релізи, а інколи це якісь інформаційні аналітичні статті. Тому там я, якби, вдосконалююсь як журналіст, ну, але повторюся, що на майбутнє. Планую трохи, напевно, більше цим зайнятися. Тобто в поля піти, так би мовити? Ну, в тому числі. А як взагалі ось тобі робота в прес-службі? Тому що це не так, як журналістика. В журналістиці ти, як от десь там хтось з старших наших колег казав, професійний дилетант. Тобто ти, в тебе кожен день щось нове, то ти про театр пишеш, то про церкву, то про там здорожчання продуктів харчування, а ось коли працюєш на конкретному якомусь підприємстві, чи то освітній установі, то повинен лише на цьому концентруватися. Ну, насправді погоджуюсь абсолютно, тому що пишу переважно там на одну тематику, може з різних форматах, на різні теми в рамках одної великої теми. Але це цікаво, тому що ти досконалюєш конкретні вміння, знаєш, і стаєш більш спеціалістом в конкретному профілі. Направду, для мене це в журналістиці теж дуже важливо. Я вважаю, що десь частково цього не вистачає, хоча поступово це розвивається, нішова журналістика. Коли є фахівець, і це боку мені подобається, коли вони вже на базі якоїсь там професії, там політолог, там, умовно культурний менеджер або там художник. Ти хочеш ще про це писати, і ти йдеш, уже здобуваєш факт журналіста. Ну, або тебе економіст, наприклад. Щось таке. Власне, тоді ти не просто надкопуєш там, тему, а ти вже знаєш варися більше в ній і можеш фахово про це писати. От так і тут зараз в цьому випадку. Цікаво, бо ти не тільки як журналіст розвиваєшся, ти як там, громадський діяч, як менеджер, як людина, яка безпосередньо займається з розвитком громад, бо організація займається розвитком громад, Луцьку менше концентруємо свою увагу, ще ж тільки на Волині. Цікаві візити постійні, спілкування, розбиратися в темі, навіть документальні, а на основі чого здійснюється ця реформа, а що можна змінити. І тут воно так дуже багатогранно і менше розпорошується однозначно. Яку каву ти зазвичай п'єш і чи п'єш в принципі? П'ю, може не так багато, як чай я полюбляю більше, але п'ю, от якраз до обіда переважно п'ю. Американо, без молока, без цукру. Я завжди кажу, в мене прізвище Безвербний, тому без цукру. І все. І всі пам'ятають. Все без. Ну не все без, совістю ніби в мене більш-менш все добре.
Ясно. Тоді пропоную замовити каву в додатку WalkPride. Угу. Дуже легко зробити, можемо безпосередньо тут в меню все оформити. Заходжу, вибираю кава і чай. І тут є американо без молока і без угу. цукру. Добре. Ось так собі візьму все ж таки з молоком, якщо дозволиш. Так. Додаю до замовлення. І оформити можемо все теж так само тут. Дуже просто. Традиційно запитую про улюблене місце в Луцьку, куди можна поїхати, але ти мені вже двічі, поки ми спілкувалися, домовлялись про інтерв'ю, згадував про старе місто. Угу. Тому я туди і вирушаю. Супер. А поїхали. Розмову продовжимо ще трішки про журналістику, тому що мені здається, от така дійсно серйозна робота в тебе розпочалася разом із початком проєкту «Громадське Волинь». Угу. Тоді, після Революції Гідності, саме громадське телебачення було дуже популярним. Його дивилися усі під час тих подій на Майдані. І, відповідно, почали з'являтися регіональні подібні медіа. Але чому громадське, конкретно Волинь, на жаль, ну, не вижило, можна сказати? Угу. Ну, в певній мірі, все ж таки, ми ще так стараємося з колегою Марією Доманською угу. десь підтримувати це ЗМІ, тому що сайт досі працює. Там переважно якісь перепости з київського громадського, якісь перепости того, що нам цікаво, якісь новини, які інколи ми самі продукуємо. Тобто таким чином тримаємо на плаву, тому що часу на те, щоб розвиватися там в громадському, ну не питання часу, питання знайти фінансування для цієї роботи. У нас немає, тому що це була одна із причин. Якийсь період просто коштів для фінансування не було, грантові заявки не спрацьовували, в кожного з'являлися якісь справи, роботи. Людей тримати просто так, на чесному слові, якби і не хотілося, і не мали права. Тому поступово це полум'я громадського десь притухало, але не зійшло на пси це точно, тому що ми так з Марією все одно віримо, що десь часом буде якийсь імпульс, і, можливо, ми реінкарнуємося. Ну, ми про те в це віримо, а віра досить часто важлива. Тому, ну, це основна причина. А ще одна з причин, напевно, те, що, ну, насправді, там, для себе особисто період громадського, це я там вдома рідко взагалі з'являвся. Я зрозумів, що робота редактора, зокрема, наприклад, головного, це просто, ну, шалений темп, шалена відповідальність, ти постійно на телефоні навіть вночі. Це дуже складно, відпустка, як така, це там умовно. А відпочити хотілося, окрім того, ну, все одно я тоді там на той час і Гармидер поєднував, ще якісь проекти, а поєднувати, ну, це дуже складно. І я особисто для себе тоді зрозумів, що я трошки вже затомився, так трошки добре стомився. І хотілося вже відпочити. Але, ну, в мене насправді з цим, я не раз про це думаю, оскільки я займаюся там чимось схожим, але різним, то одне десь зупиняється, продовжується інше. Я взагалі не людина офіса, я це добре вже зрозумів. Я не можу там приходити на 9-ту. Ну, можу, але мене це дуже гнітить з 9-ї там до 6-ї умовно, і сидіти на офісі. Мені треба постійно рух, комунікація. З одної сторони, це складно, бо тут самодисципліна. У мене такий темперамент, що інколи це складно зробити. Ну, це може відмовка, але так є. Але все одно це краще. Я в цьому відчуваю більше розвитку і, напевно, того і тримаюся різних професій, можливо, та, але які, повторюся, пов'язані між собою. Бо це додає барв більш моє життя, і я відчуваю, що я більше розвиваюся, різні свої якості розвиваю. А якщо говорити ще про громадське Волинь, то сама франшиза, вам її надали, я так розумію, безкоштовно? Ну, це навіть не франшиза. Тобто, да, тоді стало громадське. Угу. У нас ідея ще до Майдану було створювати незалежне медіа, про те, що я говорив. А після Майдану це якби ще загострилося, тому що так колектив журналістів підібрався. І, ну, Майдан для нас і досі не закінчився, тобто зміни, вони далі тривають. І для нас це був спосіб далі продовжувати ідею Майдана вже в журналістиці. А ми дізналися, колега Михайло Шелеп дізнався, що, власне, партнерів шукає київське громадське. І ми поїхали на розмову до Києва, і, власне, так якось і склалося. Тобто ми в партнерських умовах були. Тобто це мережа не тільки в Луцьку тоді виникли громадські, так, там Львів, Запоріжжя. А, ну, зараз ці партнерські умови зберігаються? Ні, фактично. Це вже ви просто окремо і незалежно від центрального громадського телебачення? Ми і тоді не залежали від нього. Ага. Тобто це було партнерство. У нас були спільні проекти, хіба в рамках цих спільних проєктів
був хтось з Києва, хто їх координував. Якийсь був період, що київські громадські активно розвивали мережу, власне, громадських. Потім це стало не в пріоритеті, так розумію, це просто теж не встигали за всім. І тому так сталося, що десь менше приділяли увагу саме розвитку мережі. І поступово-поступово хтось фактично там зразу відійшов, хтось переформувався просто в інший спосіб, в інші медіа навіть, від іншою назвою. Хтось лишився ще так, як ми десь спробує себе реалізовувати, по-різному. А вони до вас звертаються за якоюсь там допомогою, за місцевими новинами, щось подібне? Київські громадські? Так. Періодично звертаються, а наразі рідко дуже. Здається, останнє, якщо не помиляюся, це коли був випадок з терористом Кривошем, тоді вони зверталися про стрім. А так наразі не зверталися. Ну, і нас поки що наразі там немає якби, часу десь до цього. Але ну, якщо б зверталися, то це, я думаю, теж був би імпульс нам далі в цьому активніше працювати. Ну, поки так, як є. Якщо ти вже згадав фінансову сторону питання, що все ж таки потрібно було якось і утримувати колектив, і працювати безпосередньо над виданням, то швидше за все і ти почав шукати якісь інші заняття в житті для заробітку. Акторство. Чи дозволяє це заробляти тут у Луцьку на життя? І так, і ні. Бо якщо ми, наприклад, говоримо про театр «Гармидер», то і там за стільки років, скільки вже функціонує театр, і досі дуже багато людей дивується, що ми там не заробляємо гроші, що в мене там немає стабільної зарплати та чи в колег. Хоча з часом все одно потихеньку десь якісь проекти, якісь гонорари з'являються, ну але це так. Поступово до цього приходить. Тому, ну там, якщо ми говоримо, там, що я живу там виключно за «Гармидером», то це точно ні. Але з іншої сторони, завдяки в тому числі «Гармидеру», в моєму житті стався проєкт театральні екскурсії, який якраз мені дозволяє заробляти гроші. Він став, як на мене, теж досить успішний. Чому я кажу там завдяки «Гармидеру»? Тому що власне «Гармидер» дав мені акторські якості. І знову ж таки, оце поле туси, та, тобто мене ідентифікують і досі, та, але на той час особливо з театром. Ну, актор, якось до мене звернувся Богдан Климчук, агентство «Патріот», що в нього якраз є ідея подати заявочку театралізованої екскурсії. І я так пригадую, то років 6, здається, вже чи 5 було тому. Спершу так якось там було інших справ багато, і я завжди довго думаю, як перед тим, як підписатися на якусь справу, погодитись на щось, я так сказав Богдан, ну, давай, мені, в принципі, цікаво, але не знаю, як це все піде, давай 5 разів ми з тобою, 5 екскурсій я проведу, а далі подивимося, щоб я тобі нічого не обіцяв. Ну, і вже 5 років я проводжу зараз вже багато таких екскурсій. Ми приїдемо в Старе місто, продовжимо цю тему безпосередньо про екскурсії, а от в який момент ти зрозумів, що маєш якісь акторські здібності? Тому що, незважаючи на те, що я, наприклад, постійно працюю в кадрі, мені кажуть, Боже, ти вмієш щось там показати. Взагалі ні разу не можу назвати себе от актором і сказати, що ці навички якось в мене розвинуть. То треба їх розвивати. Насправді, мені здається, що тобі є акторські навички, питання просто часу і бажання їх розвивати. Як в моєму житті дуже випадково сталося з театром, все з любові почалося, що цікаво. На той час у мене дівчина була, яка грала в театрі. Я просто прийшов її зустріти після репетиції, була холодна погода, і вона каже, що ти будеш мерзнути. І тобі дали роль? Не зовсім, не зразу. Я прийшов погрітися, якраз мене Мазайло вистави тоді створювалася. Ну, я так посидів, так цікаво, ну, окей, ми пішли. Наступний раз я знову прийшов, вже я сам зайшов, вже мене раз пустили, значить можна другий раз йти. Ну і десь чи другий, чи третій раз мені запропонували. Слухай, нас тут якраз немає на дядька Тараса, хто би міг його читати, ну, грати, то просто текст почитай, щоб нам було зручніше. Ну, я там почав читати, ну, мені сподобалося. І я не пам'ятаю, чи зразу, чи трішки пізніше мені запропонували, а ти б не хотів спробувати зіграти. З одної сторони, тоді це була можливість там теж займатися тою справою, що є дівчина, а з іншої сторони, мені дійсно це було цікаво. І це була моя перша роль в театрі. І мені сподобалося. Пам'ятаю, що перший страх, знаєш, був, типу, я вийду, ну, так певно в кожного, вийду на сцену. І там люди сидять, їхні очі, їхні реакції, ну все, я зіб'юся, текст забуду. Але на моє подив, коли я вийшов на сцену,
зрозумів, що світло так фігачить в очі, що насправді ще людей не дуже видно. Ну, ти їх відчуваєш, насправді бачиш, але не настільки, як я собі думав. А раніше ти мав якийсь досвід сценічних виступів? Ну, десь в університеті, в якихось там святкових концертах брав участь, але не більше. Співав, да, в хорі співав, в школі, і так люблю співати. Ну, але так, що в театрі, то, в принципі, ні. КВН ні, хоча пропонували, мені цей формат не дуже подобається. Я взагалі не дуже люблю комедії. Чогось часто всім смішно, а мені не дуже. Ось. Тому це був перший такий досвід, спонтанний, але 12 років. 12 років ти провів в Гармидері? Так. Це дуже багато. Ну, школа. Фактично школа. Так, це справді багато. І 12 років тому ти отримав цю першу роль, а далі? Ти думав, що це от на цьому і завершиться, чи вже розумів, що ти хочеш це далі продовжити? В різні періоди було по-різному, воно, знаєш, так хвилею йшло, да? Сподобалося, супер, можна ще щось спробувати. Потім були якісь періоди, що більше було роботи, ну, бо, знову ж таки, питання заробітку завжди актуальне, і повторюся, що це швидше таке захоплення. А в якісь періоди, навпаки, менше робота відходила, більше театру було. Ну, там, окрім того, ну, це, знову ж таки, до теми, що все поєднано, враховуючи свої якісь там управлінські навики і досвід в громадській сфері, то я долучався не тільки там до виступів, а десь частково до організації заходів, до вирішення якихось там таких управлінських штук в театрі. Адміністративних, скажімо. В тому числі, так. Тому воно все дуже було вкомбіновано, і це така фішка театру, насправді, що типу, кожен долучається не тільки як актор. Якщо там треба допомогти будь-чому іншому, ти теж долучаєшся. Але це, насправді, дуже класно впливає на командність. І тоді ти відчуваєш, що це один потужний організм. Ну, це теж така особливість Гармидера. В театрі Гармидер є і було для тебе просто безліч вистав, але я часто зіштовхувався із думкою, що от люди їх не розуміли. Звикли, ось ми проїжджаємо біля обласного театру і до таких академічних вистав, там Наталка Полтавка чи щось таке на кшталт цього. Чи справді ви зіштовхувалися як актори із тим, що глядачі виходили і казали, що це було? Ну так, певно, в очі прям не казали, що це було. Там хіба рідні могли сказати, слухай, я щось нічого не зрозумів. Не зрозуміли. Але по очах читалося цих людей, що типу, не все зрозумілося, але і це добре. Знаєш, не пам'ятаю, хто це сказав, один з акторів чи режисерів в Києві під час тренінгів, коли ми катались. Він сказав, знаєте, от уявіть собі виставу, та? Значить, я приходжу на виставу, яскраві образи, непогана там, чи хороша, чи взагалі чудесна режисерська робота. Там, цікаво зіграли актори, цікаво все. Мені все зрозуміло, я більше до вас не прийду. А от коли лишається незрозумілість, це поле для роздумів, в тому числі, це теж причина ще раз прийти в театр і для себе щось розкопати. Бо коли воно все банально, розумієш, ну це моя думка, це знову ж таки тільки суб'єктивна моя думка, то, як на мене, це не цікаво. Має бути загадка однозначно, має бути щось, що хочеться розгадати. І те саме має бути, як на мене, і для актора в образі, то цей образ, як і будь-яка людина, де не можеш людину цю навіть там за роки знайомства знати, треба кожного разу ти, якщо дійсно гориш цією людиною, спілкуванням з нею, та дружбою чи любов'ю, ти кожного разу щось нове відкриваєш. Так і з ролями, з образами, так і, власне, і з виставами. Ця загадка, вона, ну, як на мене, завжди має бути. Це незрозумілість певна. І це теж поле для маневру глядача. Бо дуже цікаво, коли ми там закладаємо один меседж, а потім ти спілкуєшся з глядачами, вони тобі кажуть щось зовсім інше, про що ти взагалі не задумувався. Але людина собі це прочитала. І вона надихнулася, вона так це собі побачила. І це ж круто, і це ж класно, що кожен щось своє взяв після вистави. Це дуже добре. Тобто тут важливо те, щоб не залишитися байдужим до тої події, яку ви створювали. А протягом цих 12 років чи помічав ти, що все ж таки люди звикали до сучасного театру, до нового театру, а не академічного, що було до того багато часу? Я не сказав прямо так, щоб звикали, але те, що часто, ну, що за ці 12 років, там, коли я в театрі, людей однозначно збільшилося в нас на виставах, це точно.
Якщо якийсь період було більше молоді, то зараз це дуже різна аудиторія людей. І люди, які з нею точно ходять там постійно і в драматичний театр, і до нас приходять. Ага. І це класно, що є інший театр. Чим більше різного вибору, тим більше люди собі будуть визначатися. Це ж дуже добре. І звикають, ну, наскільки знаю, в певній мірі, може, і звикають, бо коли карантин, десь було менше вистав через об'єктивні причини, то питалися, ну, коли вже, там вже сумували за цим. І люди стежать, є люди, які ярі прихильники крізь довгі-довгі роки, які приходять на вистави неодноразово, і це ж, ну, значить, ми робимо правильну справу. А взагалі, з глядачами дуже класно. Ти знаєш, зараз навіть я спостерігаю, що, ну, це не так масово, але люди ж з інших міст приїжджають до нас на вистави. З інших областей, бо вже Гармидер все-таки розвиток за цей час дуже помітний. Бо фактично, дивись, все почалося із студентського невеличкого там театру при університеті. А зараз це вже незалежний простір і незалежний театр. То це навіть по цьому можна помітити, як все змінилося. І те, що Гармидер там помітний там не тільки в Луцьку чи в Волині, а й в Україні і за кордоном. То це все титанічна робота кожного, хто в театрі, тільки завдяки тому, що кожен віддавався своїй справі. Наскільки міг, наскільки віддавався, але все це зробило Гармидер таким, як він є, однозначно. Яка роль для тебе була найважчою? Я думаю, ти розкажеш, запитаєшся, верніше, яка роль улюблена, бо я завжди кажу, що так не можна сказати. Знаєш, там який палець тобі найбільше подобається, так і з ролями. Ну, я впевнений, що були ті, які, в які тобі особисто, як людині, було складно увійти. З складністю? І складно так, ну, кожна роль по-своєму... налаштуватися. Угу, кожна роль по-своєму складна. Найскладніше це був сценат шаленців. Я там грав лікаря. Там складність для мене була, тому що там роль коротенька, але дуже важлива. Угу. І там включка в образ починається фактично вже з перших реплік. Оскільки їх там, в принципі, не так багато. І розкрити цього персонажа в цих репліках мені було дуже складно, я пам'ятаю. Це був такий якийсь один з переломних моментів для мене як актора, що я зіграв, то, як знаєш, спрацювала тема. Там слів небагато, виходів небагато, я там зіграю. І після прем'єри багато критиків саме там до моєї гри було, що ну, не справився. Тобто короткі ролі були складними? Ну, ну ця, ця конкретна роль. Ага. Тут навіть не на початку було, це десь серединка, напевно, була. Ага. Ну, це якось так все співпало з цією роль. Приблизно 6 років тому? Приблизно. Я після чого далі всерйоз сприйняв цю критику, але в плані тому, що не просто там, а, ну добре, або о, капей, все пропало, ага. Я почав з цим працювати. Я досі, якось для мене, я дуже всі свої ролі так критикую і часто... Ну, як це правильно сказати, знаєш, критикую і дуже скрупульозно ставлюся вже до потім гри. Нема такого, що я там вже задоволений, клас, все, це в мене таке рідко буває, хочеться кращого завжди, я про це. І я в цій ролі вважаю, що є десь, напевно, все одно ще можна добити цю роль, такого от прям, що справився для себе з задачами, які там режисер дала мені, та, чи я собі поставив, я в цій ролі до кінця не справився. Але ми все одно були моменти, коли це, ти розумів, що о, розвиток в цій ролі теж є, і такий фух, ну, значить, рухаєшся, і це добре. А чи було, що ти відмовлявся, коли розумів, що от, ну, не можеш впоратися якось, ну, не дається тобі герой? Я не говорю тут саме про здібності акторські, я маю на увазі саме от те, що, мені здається, іноді складно адаптуватись просто до характеру того конкретного героя, який описаний, і от відчути його. А так, ні, таких випадків не було, і в цьому ж в певній мірі кайф. Бо знаєш, якщо все просто, значить щось не так. А коли складно, то ти в цьому досконалюєшся. Та? Це новий виклик для тебе як професіонала. І ти з цим працюєш. Є просто вистави, на які мені там не хотілося. Я не зголошувався. Там, наприклад, ті ж самі комедії, про які я згадував, та, ну, я, наприклад, не зголошувався, бо я розумів, що цей матеріал мені одне близький. І, в принципі, є якісь інші справи, це не в пріоритеті. Ось, а так відмовитись ні. Ну, якось для мене це неприпустимо. Бо грати тільки те, що тобі подобається, це теж якийсь, ну, неправильний шлях, як на мене.
Втім, нещодавно, незважаючи на 12-річну історію Гармидера і, в принципі, твоєї акторської діяльності, ти написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що покидаєш театр. Не можу не запитати, чому. Ну, я коротко, насправді, там все написав. Вважаю, що життя — це зміни. І... Ти ще написав, що не для публікації в ЗМІ, але так як я затягнув тебе в машину, то вже, змушений, рахується так, що ми це обговоримо. Ну, зміни в житті кожної людини відбуваються. Я на цьому етапі життя зрозумів, що цих 12 років школи, да, умовно кажучи, життя під назвою Гармидер і взагалі великої частини мого життя, яке називається Гармидер, ну десь треба вже щось змінити. І це була основна причина, чому я вирішив, власне. Розумію, що я вже бажаю чогось іншого. А з огляду на те, що я багато чим займаюся, є чим займатися, є в чому досконалюватися, тому якби я прийняв для себе таке рішення. Цього тижня, коли ми з тобою спілкуємося, якраз останній вихід мій на сцену, вистава «Монодії», яка для мене, як і для багатьох моїх колег, ну, для всіх, хто грає в цій виставі, дуже така сакральна, про неї можна там окремо, як на мене, програму робити. Тому саме з цією виставою я вийду останній раз на сцену театру. Чи будеш далі продовжувати акторську кар'єру? Ми якраз у старому місті зупинилися. Це і далі продовжу як актор тільки на великих сценах маленького міста Луцька. Ага. Ну, для мене екскурсії, навіть Жанна Бортник, колись наш власне місцевий критик театральний, сказала, що ці екскурсії — це така собі моновистава. Я б з нею погоджуюся, тому що це театралізовані екскурсії. І тут елемент театру є. Я розумію, що через те, що я як актор маю навики, це теж приваблює людей приходити на ці екскурсії. І їм подобається, як я провожу ці екскурсії. Тому це для мене теж вистава. Ясно, що тут трохи інша специфіка, тому що тут я сам так переважно, хоча б зараз є формати, де нас декілька акторів під час екскурсії. Зараз повернемося. Ще давай останнє питання про Гармидер. Ти все відходиш і відходиш. Все ж таки, що відбувається в Гармидері, тому що в коментарях під твоїм дописом були слова про те, що це за флешмоб. Насамперед, те, що я хочу сказати там людям, які нас дивляться і поціновувачам творчості Гармидера, все нормально, Гармидер не розпадається, тобто не треба сприйняти, що там все пропало. Це природній процес, колектив, ну, великий, хтось лишається, хтось іде, хтось новенький приходить, тому, ну, не треба панікувати 100%, це абсолютно природньо. Я прийняв для себе це рішення, там, своїх цінностей, своїх бачень, але це не впливає на роботу колективу в тому плані, що далі є багато планів, багато акторів далі ж таки лишається, і там, і тих, що більш досвідчені, хто десь нещодавно прийшов, ну, далі все буде, я тепер просто вже як глядач буду теж приходити на дійства і дивитися, тому панікувати нема причин. Я думаю, що, можливо, такі коментарі писалися, тому що я публічна особа, і людина, яка довго в театрі, знаєш, і це більш помітно, люди схвильовані. Ну, але я теж людина своїми планами, і тому це не пов'язано з тим, що Гармидер розпадається, чи щось там геть вже кепсько, чи якісь проблеми, все нормально, не треба переживати. Ну, дякую, що насправді переживаєте, але не бійтеся, все добре. За останні роки в мене життя змінилося, бо з'явилася сім'я, і для мене це стало там пріоритеті більше, ніж театр. Ну, як і, в принципі, робота. Та для мене це цінності сімейні найважливіші в житті. Коли вже це знаходиш, то а я довго шукав. От, то хочеться це дуже цінувати. Тому десь частково це теж причина. Просто причин насправді багато, вони абсолютно мої суб'єктивні, об'єктивні. Не шукайте, будь ласка, люди в цьому якісь там підвохи чи якісь, бо я знаю, що люди почнуть говорити по-різному. Моє рішення, виключно там моє рішення, Гармидер далі розвивається, все добре. Ну, моє завдання як журналіста — запитати, ти розумієш. Добре, ну, ми врешті, може, там спростуємо якісь там чутки, що я там щось, так? Для цього ми і говоримо. В старому місті ми вже тепер, і це твоя сцена велика, як ти сказав, на вулицях міста Луцька. Mm-hmm. Ми просто зараз знаходимося біля костелу, там є підземелля, в яких ти теж, напевно, працюватимеш згодом як екскурсовод. Як тобі працюється безпосередньо на вулицях, а не на сцені? Дуже атмосферно — це не те слово. Ну, насправді, це, знаєш, для мене більше, ніж просто екскурсії, бо це спосіб теж пізнавати місто.
і самому, і людям його розкривати. Бо так цікаво, навіть там, бачиш, на будинку колишньому, в монастирі Шариток, там проти вітру та даруйте Люберта видніється. І він там давно, я не знаю, скільки років він там, але дуже давно. Ще раніше, ніж нас почалися екскурсії. Так, там ще на першому поверсі був Вітовт, але лишився поки тільки Люберт. І він же ж помітний насправді, але дуже часто лучани, там, з якими ти прогулюєшся, там, я тут завжди так люблю це робити, бо я зрозумів, що вони його не бачать. Кажу, там, знаєте, хто такий Люберт, а як він виглядав? Люди починають фантазувати, як би міг виглядати Люберт. І я тут кажу, ну добре, а подивіться, ось його портрет. І вони, а він тут був давно. І це дуже цікаво, що екскурсії допомагають людям краще місто пізнати, пізнати свою історію. Це насправді дуже важливо. За стільки років було багато історій, де люди, навіть просто прийшовши на екскурсію, ставалося таке, що вони ліпше своє життя розуміли. І, зокрема, до чого я веду, така дуже для мене важлива історія трапилася. Ми там проїхали так звана Луцька тюрма. По-різному, бо нема такого єдиного маршруту, що я тільки туди хожу, а туди не хожу. Ну, кожного разу по-різному це. Була група зі Львова. І хлопчина один сказав, що в нього, власне, є якийсь певний зв'язок з Луцьком, тому що його прадідусь в період війни, Другої світової, десь пропав тут у Луцьку, ну, в ті роки принаймні. Але де він пропав, це бойована тема, в сім'ї про це не говорили. Ми так якось слово за слово, ми не мали йти туди до Луцької тюрми, але пішли. Він, не про те, що він там сказав, давайте підемо, якось інтуїтивно ноги... Він не знав конкретно не знав. Про це місце, так? І я навіть не думав, що я туди точно його поведу, бо, можливо, там є якась причетність. Якось ноги самі себе туди повели. І зазвичай там же на вечір ворота зачинені, де дворик внутрішній, де меморіал пам'яті жертв Луцької тюрми. А тоді були відчинені. Ми підійшли до, власне, плити меморіальної, де написано ім'я, прізвище тих, принаймні, кого знають, з жертв цієї трагедії. І цей хлопчина просто побілів, бо там на тій плиті побачив я і прізвище свого прадідуся. І вже потім мені там дзвонив, він зв'язувався з архівом. Дізнався дійсно, що його предок він був, власне, жертвою цієї Луцької тюрми. І так ніби просто людина прийшла прогулятися, а дізналася, склала той пазлик своєго роду, своєї сім'ї. Я тут як провідник спрацював, знаєш, і от такі історії, а їх схожих багато, надихає цим далі займатися. Часто в мене питаються, ну тобі не набридло там екскурсії проводити? Це ж одне і те саме ти розказуєш. Ну, по-перше, не одне і те саме. Є кістяк, але багато що зміняється. Чи імпровізуєш на місці? І імпровізую, якщо навіть подивитися, там, один з форматів – це нічна театралізована екскурсія, бо таких форматів вже декілька є з часом. То те, що було в первинному сценарії там, років 6 тому і зараз, це небо і земля. Це просто я вже багато що не говорю. Багато що я вже взагалі забувся, що я говорив. Ну, бо це, як оце, це жива форма. Ну, може грубо, але баба бабі сказала. І поки дійшло десь там з одного краю села на інше, то вже зовсім інакша історія. А воно по-різному. Знаєш, буває таке, що люди мені розкажуть. Або запитаються, я знаю, це лишає потім. Але факти самі ти дотримуєшся. Ну, я мушу уточнити. Факти історичні. Історичні факти. Так. Але ми комбінуємо. Тобто це особливість цих екскурсій, що історичні факти пов'язані, поєднані з легендами. Тому що... Це якраз те, за чим люди йдуть, за емоціями. Просто самі факти вони поінформують, але емоції не дадуть. Але коли є емоції, то людям вони запам'ятовуються. І ці емоції часто мотивують тебе далі досліджувати уже факти. Я так, це мої спостереження. Тому воно все комбінується, і факти є. Часто мені щось туристи розказують, я того не соромлюся, ну, що я не знаю, бо я врешті не фаховий історик. Хоча, напевно, так багато хто думає, що я фаховий історик, а мені дуже історія подобається просто. Якщо я щось не знаю, то я кажу, образ дозволяє, що я ж такий спеціаліст по легендах. Ось. Але підчитую тоді, лишаю в собі пам'яті, і за ці 6 років вже буває те, що люди питаються, ти думаєш, а я вже це знаю. Нещодавно там приїжджали люди з Києва тільки тому, що вони хотіли саме на цю екскурсію потрапити. І це ще більш приємно. Хоча часто питається, кого більше, лучан чи не лучан на екскурсіях, ну, однозначно все ж таки більше лучан.
Тобто, і це теж я люблю, коли не місцевих проходить. Туристів не так багато. Ні, якщо їх багато, але якщо порівнювати там з місцевими, то їх все одно більше. Ясно. Тому що екскурсії особливо, може, це теж буде дивування, але в період карантину їх більше, ніж до карантину. Бо на вулиці, так? Бо я думаю, на вулиці, так. Люди все одно хочуть розваг, так би мовити, відпочинку. Чогось цікавого, не тільки роботу, ну а це спосіб, да, на вулиці, безпечніше, прогулятися і ще щось цікаво дізнатися. Це одна причина. А друга, те, що я дивлюся, все ж таки, ну я не скажу мода, запит швидше зростає на екскурсії взагалі в Україні. Люди більше подорожують, і десь карантин це дав теж поштовх. Той, хто там раніше частіше за кордон катався, коли певний період стало менш можливо. Бажання все одно було, і люди каталися вже по Україні, пізнавали для себе щось нове в Україні. Про місця в Луцьку теж цікаво, оскільки ти постійно бродиш, водиш людей, розказуєш все в театралізованій формі, то, напевно, маєш якісь такі цікаві, секретні місця, які і можеш порадити для тих людей, які приїдуть до Луцька вперше. От, наприклад, мені показати, що комусь можна. Ага. Ну, скажу так, секретні місця не то і секретні місця, щоб їх мати для себе, та місця сили, які я маю. Ну, принаймні, чим можеш поділитись? Ну, однозначно, Старе місто. Насправді, там можна, хтось думає, що це маленький... конкретніше? Зараз. Якщо ми думаємо, що це там не так багато і нема на що дивитися, то ми помиляємося. Наприклад, вуличка, яка йде від будинку Косичів, і так вона пішла далі до Стера прямо. Є до замку, є до кірхи, а вона пішла так далі. Вздовж будинку Косичів. І там в кінці можна побачити домініканський, колишній домініканський монастир, вежу Чарторийських, яку реставрують, і сподіваюся, що з наступного року вона зафункціонує разом з підземеллями. І вона сама по собі атмосферна, там і цікаві дуже будівлі, на які хочеться заліпати. І просто тихо, спокійно прогулятися. І там якраз дуже-дуже тихо. Хоча я чув цю фразу, що Старе місто в Луцьку називають культурне гетто. Бо там мало що відбувається. І дуже особливо там вночі взагалі тихо. Ну, хіба зараз останній час біля замку там. Дрифтери. Дрифтери, так. Але багато спокійних тихих місць. Хтось каже, що це погано. Я вважаю, що десь треба дійсно збільшувати кількість різних креативних закладів, та, які б вписалися тематично правильно в цю атмосферу Старого міста. Ось. А з іншої сторони, це теж певна атмосфера, від якої кайфують місцеві і туристи. Кажуть, що так, щоб тихо прогулятися, ну, рідко де буває. Я дуже люблю поле в Старому місті. От ми зараз будемо, до речі, його проїжджати. Воно так від будинку Головоня і сюди до Ковальського мосту йде. Бо там хотіли забудувати, добре, що не забудували. Воно невеличке. Але ну, такий дикий куточок, що не маєш часу десь поїхати з міста, а хочеш до річки підійти, щоб тихенько, спокійно було, то туди можна підійти, там якраз чудесно. Людей не дуже багато. Я дуже ще люблю цей райончик, який біля меморіалу, меморіал на Таборищі, так зване, та? Меморіал, головний корпус, де польські будови польського періоду 30-х років, да, міжвоєнного, вірніше, так, періоду. Вони а там... якщо от, ти згадував про Волинь загалом, що хочеш розширити свою, як її правильно називають, я навіть не знаю, географію. Професійну географію. Хочеш, так, да, географію розширити, екскурсій, і проводити їх десь за межами ще Луцька. Чи вже маєш якісь конкретні плани, ідеї? Є, але я поки ділитися не буду, знаєш, щоб не злякати, як то кажуть. Бо їх декілька, і вони ще дуже гіпотетичні. Я поки що ще не готовий їх озвучити. Коли я вже більш не працюю, то тоді можу про щось конкретно казати. Але, наприклад, ну, продовжуючи твою тему про місця на Волині, я цього року так трошки помандрував. Ну, там, ті місця, де мені б дуже хотілося побувати, але до того не було можливості. Я так, наприклад, був в Киселині. Ну, насправді, рекомендую всім, хто там ще не був, поїхати. Здається, село на краю світу, там і дорога не найкраща, і ліси навколо, ти просто їдеш, думаєш, куди я взагалі їду. А потім ти приїжджаєш в те село, і там руїни монастиря, стара церква, потім меморіал, якого я не бачив в Україні, жертв Голокосту, який там облаштований, і дуже він архітектурно цікаво виглядає. І той же ж монастир, там ті руїни, які полишались, він цікаво захоплює дух просто. А ще якщо почитати про історію Киселина, то ще більш цікаво, що ну, дійсно потужний центр освітній, в тому числі, в Луцьку був.
Оце місце я рекомендую однозначно. Рекомендую, хто любить активний відпочинок, це сплав на каяках по Стоходу. Ну, це теж моє улюблене місце на Волині, особливо там. І це теж може бути з екскурсією, я правильно розумію. Ну, це поки, ну, я екскурсію туди не провожу. Але теоретично це можливо. Теоретично це можливо. Ну і це насправді поліська культура мене завжди давно вабить, тому що вона така глибока і архаїчна. Але знаєш, якщо ми гуцулів, це вже стереотип так сформувався, але через те, що люди так з цим працювали, тобто були і культура так працювала. Та, і туризм так теж працював, що Гуцульщина — це там древні традиції, наша велика гордість, люди незламні духом, революціонери. А про Полісся, ну, є стереотип, що це полюшуки-задрибанці. Та? Ну, один з таких меседжів, які про Полісся лунає. Але ж, направду, на Поліссі ще старіша українська культура збереглася, ніж у Карпатах. І там вона досі збереглася. Да, там нема гір, але є неймовірні ліси, є на що подивитися річки. Той же сплави, тобто, ну, тут, як на мене, просто так само треба, як і з Карпатами, давати правильні меседжі, в тому числі і різними культурними заходами, в тому числі і туризмом, щоб теж розвінчити оцей нав'язаний, як на мене, частково і радянською системою культ про типу меншовартісних полішуків. Почув тебе. Ми ще під'їхали до того місця, яке ти теж вже згадував, ага, це підземелля. І ось цей дворик поблизу вежі Чорторийських, який вже планували відкрити цієї осені, але, на жаль, перенесли це. Чи вже так само тут ти готовий проводити екскурсії підземеллями театралізовані? Чи так само зможуть тебе побачити там гості міста і не тільки? Ну, не можна загадувати вже наперед, запевняти принаймні в чомусь. Загадувати то можна, а запевняти, поки нема точних домовленостей, я не буду. Але, ну, таке бажання є. Ми вже проводимо екскурсії підземеллями, та тільки у нас нема можливості, на жаль, заходити до підземель костела. То ми все ж таки маємо інші теж підземелля, там замкові і братської церкви. Але, звісно, дуже хотілося б от підземелля, які ми зараз не бачимо, але вони є, теж проводити екскурсії. Попередньо ми так вже балакали про це з посадовцями, ніби якби є теж зацікавленість, але поки що не буду там казати, що це точно вже буде, от коли приймемо вже чіткі домовленості, тоді про це можна говорити. Але мені вдалося там побувати. Я вам скажу, що мене, по-перше, дивує, як вони, такі давні підземелля, збереглися в хорошому стані, провели там теж реконструкцію їх. І воно вражає, насправді. Те, що я знаю, там ще буде дуже багато цікавих експозицій. І привиди, та, всякі різні, і мультимедіа. Буде на що подивитися. Це буде така конкуренція Луцькому замку, буде такий сучасний музей, з того, як я розумію. Тому сам з нетерпінням чекаю, коли він відкриється. Ну і я, як актор, готовий, звісно, додати атмосфери вже своїми екскурсіями. Там, я думаю, що це навіть можна просто тільки там екскурсії якісь робити. Люди зі смолоскипами на вулицях, знаєш, до того не дуже-то ходили, або десь в середньовіччі. Ну, так, зазвичай, напевно, сприймають, як якась секта там ходить, чи там якийсь хресний хід умовно. Хоча смішна історія була, давно вона трапилася, це влітку було, у нас не було десь близько 50 туристів, багато смолоскипів. Ми йшли таким одним закапелком, темним, де люди, в принципі, мало ходять, з смолоскипами, уявляєш, та тихо, вже пізно, ніч, тільки цвіркуни чути. І плюс два мешканці місцевих сидять щось там і розпивають у слоєчку. І один з них, коли побачив, сказав, коли нас побачив, сказав: «Вася, я ж казав, то півлітри було лишні». Тому по-різному сприймають наші екскурсії, але вже знаєш, що це тут не секта, що це екскурсії. Ну, бачиш, не всі ще. От, дуже люблю це місце. Те поле, про яке я говорив, воно от праворуч, далі. Там ми далеко не під'їдемо, але можна трошки під'їхати. Головне тут не застрягнути. Ну, тому, можливо, далеко не їдь. От там дуже влітку гарний пляжик такі місцеві облаштували, тут такі верби чудесні. Зараз зима, зовсім все по-іншому. А от там воно видніється. От такі городики, а далі там, якщо влітку, то величезні трави густі. Босиком спокійно можна пройтися і заземлитися з природою, річка тут поруч, покупатися. Шкода, що немає тепер пані Олени, цього року вже відійшла в кращі світи, пані, яка кіс пасла.
Для мене вона була така мешканка цього місця. Вона тут, якщо собі прогулюється влітку, можна було почути там «Козі, козі, козі, козі!» Аж дивишся, о, кози побігли, там пані Олена, поспілкуюся. Вона ці справи любила, це дуже для неї, це є частина життя. І я люблю, коли люди горять тим, що роблять. Ну, але все міняється, та щось інше натомість буде. Ну, це дуже близько до будинку Головання, буквально чуть-чуть там праворуч звернути і вже... А ми до Головання, до речі, теж заходимо під екскурсії, і це така родзинка. Насправді нам пощастило, що ця людина є така в нашому місті, кожен по-різному там до нього ставиться. Щось, комусь це подобається, комусь не подобається, але то не менше, це друге місце, яке після замку хоче побачити туристи. Дехто каже, що це красивіше, ніж замок, це вражає, що вони хочуть тому сюди повернутися. У мене були туристи з Німеччини, Іспанії, то були різні групи. Але історії схожі, що вони вперше Луць побачили на фотографії саме будинку Головання в інтернеті, коли були в Києві, мали трошки вільного часу, тільки тому до Луцька приїхали, щоб це на власні очі побачити. І казали, що це просто ви, напевно, що до кінця не цінуєте його вклад, що він робить. Це титанічна робота. Не цінуйте, знову ж таки, буквально, це красиво, бо тут є квіточки, чи це не красиво. Це творче, це трошки інше, що, можливо, не завжди дано зрозуміти. І я погоджуюсь, саме Китович, цікава людина, наші гості екскурсій, ну, часто тому, що я приходив, що є можливість під час наших мандрівок з ним поспілкуватися, бо він, якщо має можливість, там, здоров'я дозволяє, до людей виходить і спілкується з ним. І для людей це теж така можливість доторкнутися до тої душі старого міста, бо він однозначно це душа старого міста, для мене так точно. Ми тут виїдемо, до речі, ти не знаєш? Ти знаєш, що тут був колись Кенаса Караїмська, стара-стара церква Караїмів, ні. Дерев'яна церква. Ну, тут, в цій частині. Ага. А ось цей будиночок, який тут вже в стилі євроремонтізму, да, то тут общиною Караїмської був будинок. Ага. Декілька років тому вже тут від... Ну, але дуже багато всього втрачено, наскільки я розумію. Ну, так. Назавжди. Так. Ну, бо 936 років в Луцьку. Та, за той час багато дерев'яних будинків просто кануло в літо. І не стало. Та, період війн. Руйнувало десь, той же ж євроремонтізм знищив будинки, що ми вже їх не можемо побачити. Останній випадок і дуже прикро, такий для мене кричущий, це, власне, от там, в тому райончику, що я розповідав. Зараз не пригадаю точно вулицю, Небойка, як же він називається, та вулиця. От від головного корпусу СНУ і до гуртожитку, до меморіалу, там, власне, був будинок, які зруйнували, знесли просто вщент. Ярощука. Ярощука, так. Шкода дуже, бо він не такому вже поганому стані так, так, був. Так, так, так. Це був дуже гарний будинок, і його цілком можна було б відновити. А зараз, мені здається, там нічого немає. Ні, там знесли в нуль просто. Ну, просто пуста ділянка. Скористали, я так розумію, що скористалися можливістю, поки він там не був в захисті держави, як пам'ятка. Ну, я не знаю всіх цих нюансів, але прикро дуже, що його не стало. А він однозначно був дуже атмосферно занедбаний, але ж можна було його відновити. Коли ми з тобою починали говорити про акторство, ти казав, що це можна розвивати харизму, і навіть обов'язково потрібно це робити, ну, якщо ти там проводиш театралізовані екскурсії і роботу пов'язану з цим. Як це правильно робити? Чи можеш поділитися якимось декількома чи вправами, чи секретами, як над цим працювати для людей, які от хочуть це робити? Хоча, зрештою, це для багатьох, напевно, потрібно, враховуючи соціальні мережі, що там через одного всі записують історії. Ну, справи, звісно, є, але, знаєш, якщо я зараз тут почну їх розказувати, по-перше, ми в сидячому положенні, і це не буде зручно, по-друге... Ну, хоча б щось. Ну, не скажу, не буду пояснювати, бо це буде дуже вибірково, знаєш, може десь пані Мірі тільки нашкодити. Бо я неправильно це покажу, і воно під різні потреби. Єдине скажу, що тут два моменти. Перший момент, наприклад, якщо у вас балакуча робота, та, вам потрібно говорити вже з самого раночку, та, а ви там ще сонні, то вам потрібно просто-напросто як фізкультуру для тіла зробити, тому що на те, як ми говоримо, може для когось це дивина, але впливає навіть те, якщо у вас ще не розім'яти тіло, то і голос вас буде теж не розім'яти. Ротовий апарат. Ну, і тобто там, зарядку буквально зробити абсолютно вранці? Абсолютно зарядку, звичайну зарядку дати максимально там, на всі частини тіла. Бо для акторів насправді там
репетиції перед виступом. Значна частина – це розминка фізична, щоб мати своє тіло в тонусі. Це дуже важливо. Не тільки, щоб ти себе активно відчував, а навіть для голосу. Ну, а друга – це навіть якісь скоромовки проговорити, ну, так от порозминати навіть там, язик, щоки та саму. Тобто міміку, щоб попрацювати, це буквально на розумінні, так. Потрібно ось так робити дивні рухи, так? Ну, можна собі, щоб це було язиком, м'язами. Щоб уявити, що ти тримаєш яблуко та, ага. В руках. Ти його їсиш, це умовно яблуко. Але кусаєш, жуєш, ковтаєш, кусаєш, уєш, ковтаєш. Угу. І це так перебільшено робити, що ти б розминалася повністю все. То це теж допомагає. Але насправді, я, ну, якщо є потреба, ну, тільки як актори, та просто відчуваєш, що з дикцією попрацювати, або просто цікаво навіть вправи для того, щоб відчувати себе більш розкутішим, то колеги з театру Гармидеру, зокрема Павло, Руслана Курицька, та вони проводять різні майстер-класи. Це в них на фейсбук-сторінках можна стежити якраз на цю тематику. А з дикцією теж ти якось працюєш? Перед інтерв'ю ти скоромовку говорив про бобрів. А два бобри брунатно-бурі борбались в брудній баюрі. Правда добре, брате бобре, дуже добре, брате бобре. Але тут, до речі, скоромовками так звикли, що їх треба говорити швидко. Та, але якщо ми говоримо про розминку, то взагалі треба починати з дуже повільного. Там, та, два бобри. І дуже чітко вимовляти кожен звук, кожен так. Звук так, бо ти, власне, маєш розімнути, а не просто на швидкість проговорити. І там до найшвидшого, а потім знову на повільне спуститися. Ти взяв щось з собою книжку? Так. Ну, я взяв книжку, якщо я раптом забудуся, знаєш, щоб так на поетичній ноті завершити нашу розмову. Я дуже, насправді, люблю вірші. Знову ж таки, театр Гармидер для мене відкрив вірші, я їх почав розуміти просто. От до того вірші та вірші, вивчив в школі віршик на пам'ять, ну і все. Розказав, отримав 5. Так. Розкажи, чия книга в руках? Я дуже люблю Артема Полежаку. Ага. Це, власне, український сучасний поет, як для мене один з найкрутіших. Він дуже іронічній формі, жартівливій, про дуже серйозні штуки, а інколи і несерйозні пише. Це все дуже атмосферно, цікаво, він вміє переплітати слова, емоції. У мене всі його книжки вдома є. Дружина вже знає, бо я її теж декламую часто вірші Полежаки, вже деякі сама знає на пам'ять. І про любов я вибрав один з його віршів. І зараз я тут собі закладочку, якщо я раптом зіб'юся. Бо це так експромтом, я взяв просто книжку, якщо захочеться, а от захотілося прочитати. У будинку на вулиці Колоса, поверх третє, може, десь п'ятий. Хтось кохається дуже так голосно. Можна навіть сказати занадто. Півгодини вже рівно опівдні, наче ось і спинилася мить. Попринишкли бабусі замріяні. Мурзик сів, наче сфінкс, і сидить. Вітерець в листяній гущавині. Розігнався, притаївся і щух. Дві студенточки-філологині повиймали навушнички з вух. Ось якийсь мужичок-сухожилистий вийшов з дому заради мети, він сміття на смітник хоче винести, і не може ніяк донести. Хтось забувся, що визвав таксиста, той сидить, нікого не жене. Кожен мріяв про щось особисте, а можливо, що всі про одне. І допоки лунало і линуло, наростаючи мірно, без пауз, все здавалось таким швидкоплинним, все таким несуттєвим здавалось, наливалося необережно, вирувало солодке і пінне, хтиве, ніжне, розпусне, безмежне, неприборкане, дике, нестримне, лилось в душі застиглі від пороху, в центр людського єства розіп'ятого, водограєм спадало із поверху, може з третього, може із п'ятого. І коли це нарешті сталося, невловима катарсис у спалах, всі ще деякий час прислухались, а потім розійшлися по справах. Як навчитися розуміти вірші? О, це складно. Ну, ти кажеш, що Гармидер тобі допоміг, то я, от, це через те, що ти можеш їх
виразно читати і розуміти, на чому варто акцентувати увагу. Ну, це вже інший момент. Це мова про те, як декламувати вірші, як на мене. А розуміти вірші – це не про декламування. Це про такий зв'язок, коли ти форми символізму в віршах, або просто цю поетичну форму слова, ти її ловиш і відчуваєш. У мене все почалося з поезії Грицька Чубая. Це більш відомий, напевно, його син Тарас Чубай, «Плач Єремії». Та не менше багато текстів Грицька Тарас співає. Але це ну, феноменальний поет просто. Я для себе відкрив, от мене так стало, що я відкрив, що а вірші можуть бути такими. Врешті так само і з театром. Та? Я до Гармидера ходив, там, швидше тільки в драмтеатр дівчина покликала, знову ж таки, або з друзями за компанією. Ну, десь щось там мені було смішно, щось не смішно, щось цікаво, не цікаво. Але я з Гармидером побачив, що театр може бути зовсім інший, десь незрозумілий, десь дуже резонансний твоїх думок, актуальний. Я власне, дуже люблю цей актуальний театр, який говорить про актуальні теми, навіть в традиційних текстах, але з новими формами, бо ну, життя міняється, і люди теж сприймають через нові меседжі багато навіть старої інформації. Ось, тому так само і з поезією. Тоді Грицько мені дуже зрезонував. Я просто був захоплений, як взагалі так можна формувати слова, що про це так можна писати. Я ще одну тему геть забув, це про авто. Ти маєш водійське, так? Їздиш, я не маю водійського посвідчення. Немає. А, тобто і не їздиш, відповідно. Не їжджу. Чи плануєш, як пасажир. Чи плануєш отримати? Ну, знову ж таки, знаєш, що хоч мене, можливо, не кращий водій, тому що мені цікаво завжди все роздивлятися навколо, да, на чомусь там втикати по дорозі. Або думаєш, що не зможеш концентруватись? Ну, в тому числі. Але розумію, що зараз швидше така вже вимога часу, що навіть що десь швидко встигнути чи поїхати в якусь мандрівку, було би класно мати авто. Про яке думаєш? Яке тобі подобається? Ну, я поки так далеко не заходив. Поки що все питання в водійських правах. І в тата є авто. Тому, якби, тато каже, я тобі, в принципі, дам можливість тільки сходи в школу, вивчися. Тому поки все ще питання школи. А далі будемо думати про авто. Швидше авто для мене буде це тільки спосіб руху, а я там не любитель швидкості, не любитель там якогось, знаєш, типу, от я там це авто моєї мрії, бо мені в ньому комфортно, мені в цьому авто комфортно. Мені ну, насправді, аби воно працювало, були б кошти його купити. Ну і все. А наразі для мене принаймні не важливо, який це вид автомобіля буде. Зрозумів. Я тобі дуже дякую за розмову про творчість. Я бажаю успіхів тобі у всіх напрямках, які ти розпочинатимеш. І зі слів я зрозумів, що там, якщо не зовсім скоро, то незабаром можна буде почути якісь нові проекти під ім'ям Дмитра Безвербного. Так, ну і приходьте на екскурсію, вона закінчується. Місто невеличке, тому точно ще побачимося. До зустрічі. Всім дякую, що запросив. Насправді цікаво було поспілкуватися. Завжди така можливість, так знаєш, зупинити мить на робочу і просто поговорити. Тому дякую тобі, що дав таку можливість. Займаючись творчістю і роблячи різноманітні проекти, все ж завжди можна себе знайти і при цьому на цьому заробити, що ми почули зі слів Дмитра Безвербного. Якщо маєте власні коментарі до нашої розмови, обов'язково пишіть у соціальних мережах 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та завжди на правильному шляху.